основна проблема України полягає в тому, що наш інформаційний простір і досі залишається окупованим. І він справді окупований, тому що почав діяти закон про прозорість медіавласності, одним з авторів якого я є, і ціла низка телеканалів і радіокомпаній або взагалі не вказали, хто є їхній кінцевий власник, або подали так званих фіктивних власників Серджіуса Демілопоуса та інших кіпріотів. Ми зараз багато говоримо про офшоризацію країни, але точно такі самі сірі зони, де фактично не видно кінцевих власників, є не лише в офшорних зонах, а й на Кіпрі, в Великобританії, в інших країнах. І поки ми не зробимо все для того, щоб інформація про правдивих власників українських медіа була відома, доти російський окупант пануватиме в нашому ефірі. І саме тому Національна рада з питань телебачення і радіомовлення має зробити все для того, щоб наказати ті теле- і радіокомпанії, які не показали своїх правдивих власників у визначений термін. Ще одна проблема – це проблема так званого контенту країни-окупанта, який ми заборонили. Соромно дивитися на те, як переписуються різні українські відомства між собою про те, хто має відповідати за заборону. І коли СБУ звертається до міністра культури з певними звинуваченнями, мовляв, мало він забороняє російського контенту, то виглядає це як мінімум смішно. Тому що в законі, де одним з співавторів також є я, чітко сказано, що СБУ, Рада національної безпеки і Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення складають список осіб, які є, складають небезпеку для української держави, і трансляція творів з участю таких осіб є строго заборонена. Міністерство культури тут взагалі ні до чого, це не їхня функція. Це пряма функція СБУ, РНБО і Національної ради, яку, власне, вони нормально виконують. Але під тиском російських лобістів, під тиском наших медіа, які продовжують залежати від російського окупанта, бояться собі в цьому признатися і намагаються зробити крайніми Міністерство культури. Міністерство культури, яке послідовно обстоювало збільшення українських квот, послідовно обстоювало, як і депутати від Народного фронту, ту позицію, що хоча б 30% української пісні має звучати в українському ефірі. І саме через те отримує зараз таку велику кількість критики. Шановні колеги, який би не був наступний уряд, якщо ми не захистимо наш інформаційний простір, якщо не скористаємося складною ситуацією, яка склалась, і не побудуємо свідому, нормальну, державну Україну, яка в стані боронити себе і є рівною серед європейських народів, всі наші розмови про уряд без розуміння важливості культурного аспекту розвитку нашої країни все одно не приведуть нас до перемоги.